Бо я б хотіла, в принципі, показати свою громадянську, мабуть, позицію щодо цього. Я можу працювати безкоштовно віп-агітатором вакцинації, тому що подобається нам чи не подобається, але людство нічого кращого ще не придумало. Подивіться історію, 20-те сторіччя. За тільки 20-те сторіччя віспа 300 мільйонів життів понесла. Що змогло виправити ситуацію? Вакцина. Поліомієліт. За останні 30 років знизила рівень захворювання на 99%. Тобто це ж реальність. Тому, звичайно, в даному випадку я поважаю і чую тих людей, розумію, хто каже про свої права і не хоче вакцинуватися. Не хочеш? Добре, сиди вдома. Якщо тобі не потрібні гроші, ти можеш собі дозволити знаходитися вдома і не заробляти гроші. Чекай, коли пандемія пройде. Не наражай на небезпеку інших. Але якщо ти виходиш і виходиш через покупку підробленого сертифікату, підробленого тесту, то така людина вже перестає бути нормальною людиною, а стає мерзотником насправді. І треба просто розуміти, що рано чи пізно правоохоронець за цією людиною прийде і відведе його до суду. Питання – рано чи пізно. Ну, краще, звичайно, рано.